Good evening. Nice to meet you. Nice to meet you. This week. Сегодня мы как раз с ранку Степан Тимофеевичем открыли международный форум испытаний обороны и безопасности. Более 500 фахивых сил испытаний обороны и безопасности. Керівники підприємств військово-промислового комплексу приїхали в Україну, тому що Україна сьогодні, безумовно, знаходиться в центрі протистояння і агресії Російської Федерації. Хочу, користуючись нагодою, подякувати уряду ваших країн, народу ваших країн за ту послідовну підтримку, яку відчуває Україна, починаючи з Майдану, а зараз якраз друга річниця Майдану, і продовжуючи під час російської агресії проти нас. І це не випадково, що у нас 2 роки перемоги Революції Гідності, перемоги Майдану і 2 роки російської агресії проти України. Люди вийшли на Майдан, бажаючи мати майбутнє. А майбутнє для України – це європейська і євроатлантична інтеграція. Росія, яка втратила маріонеточний підконтрольний повністю режим, спробував військовим шляхом зупинити наш рух. Вони розпочали війну, коли у нас повністю була зруйнована армія, повністю були зруйновані всі сегменти силового боку країни. В цих умовах ми змогли за дуже короткий термін відродити нашу збройну силу, відродити нашу армію, створити Національну гвардію, побудувати систему безпеки і оборони і зупинити ворога. Ми платимо за своє право жити в незалежній країні кров'ю найкращих наших синів.